Прыгал там долг с пулеметом, ну, отъехал. Хуйня, блядь. След ехал. Блядь. Блядь. Что осталось? Типа нич? Выброс. Типа выброс. Мы не успеем. А, хотя должны успеть. Мне кажется, это специально. Ну давайте с манду бункера. Так что ничего, мои... Бункер все бачил, если что, там встречаемся. Я не бачил. Нет, я не бачил. Бункер я да не он. Но мы сейчас за тобой бежим, все. Бы... А, ну все. Я думаю, пока мышам надо до него подходить на всякий. Мы не успеем до него. Успеем. Успеем, успеем. А бы выносливости хватило. Техник, давай беги с нами. Беги, плюс, беги. Плюс, бежу, бежу. Просто жмем прямо. Не останавливайтесь, не ждите никого. Обгоняйте, если надо. Да, у нас тось на половину какой-то. О, генератор. Ну, кацапов такие отжали. Кто в тебе на половину? О. Что это за хуйня? Это кто-то в громкоговоритель въебал сирену. У нас на базе тоже такая херня работала. Это в игре, это в игре, все нормально. Флэшбэки, блять. Да. Че, с головной вход? Там, там, там зомби, стой, там зомби. Расстрел, за расстрел зомби. Обходьте, обходьте, обходьте. Зомби! Справа зомби, справа зомби! Принял! Проверю сейчас казарму. Тихо. Где ховаемся? Не подходит входа. В казарму, казарму, казарму. Все сюда. В казарму. Да, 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 да. Заряд. Заходь ты быстрее закрывай. Да, кто у нас? Стой, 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 не стреляй, не стреляй, не стреляй, не стреляй. Что такое? Что случилось? Где? Кто такие? Где вы, блядь? В казарму заходьте. Мавку провязали, пацаны. Мавка, походу, зашла там, где админ уже ивент проводит, блядь. Мавка не ту казарму. Она далее пришла оттуда, да-да-да. Я вот зашла ученых сразу. Блядь, в казарму все быстро. Все зашли. Так. Да, я зашел. Все зашли. Мы в той казарме, мы в той казарме. Мы с техником двое в казарме. А я с той. Я с Тимой, як його жовтенькі, ми в казармі. Це різними, це різними. Тільки говори в ігру з ними теж. Тільки і все по РП. Так, а я, блядь, з ким? А, Балкан, ти? Да, я. Да, я. Та ти женський перс... Привик же до другого. Зайшли красиво. Так, пиздец, зайшли, розстріляли. Нормально. Так я ж профи уже где-то. Они там мавку, по-моему, ложат. Ну сейчас мы их положим, блядь. Да не, вроде говорили нормально, я чув через в игре. Так так зашли нихуя себе, просто аннигилировали всех опять. Только мавка не туда повернула, а так. Да, да, да. Если ты говоришь так, что ему херово будет, то ты не хочешь. Да. А. Ну, откуда у меня на один... А, все, понял. Там у меня на один рожок, смотрю, больше стало, я вспомнил, что у меня надо? В автомате. Да. О, бля. Долго это на запчасти разбирать. Не, не надо. На дрова, на для дров. Ры у меня два. Мы на месте нам. Да я в аптечке хочу тебе дам.
підійде до тебе на потім. В якій казармі, в якій казармі? А в головному такому зданні, який великий-великий, такий кругленький. Вони як, нормальні? Так, все добре. Куди заходите, де граєш? Тільки кажіть, що ви люди. Та підходимо, скажи їм. Куди заходите? Тихо, блядь! Ходим. Я захожу. С той стороны казармы заходь. Алло, я Воля. Воля, захожу. Да, сядь не туди. До мене. Где все інші? Не знаю. Гетьман, на зв'язок. Идем, подходим, де ви? Ви заходите. Ви заходите, не стріляйте. Закривайте двері тільки за крані зайде. Гетьман, закрой. Тихо. Привіт. Та ви там писали про допомогу? Блядь, чуєте? Привіт. Там ще хтось є. Що, пішли? Зараз, хай закінчиться ця хуйня, давайте тихо потім вийдемо. Почекайте, закінчиться вибрати, вийдемо. Кени, не виходьте, ми самі. Мавка з ними залишиться, якщо що прикриває. Кени, сиди тут, ми самі все перевіримо. Мавка, чуєш? Мавка! Реальність чи ні? А що з тобою? Гетьман, уйди з дверей. Хоча, в принципі, відкривай. Я ж перший пойду, да. Уже? Відкрий, уйди, бо я тобі ще в голову нечайно попаду. Тікай. В сторону уйди. Що, виходить? Так, виходить. Вчений, блядь! Куди? Блядь, дебил! Назад в бункер зайди! Я... Що відбувається? Зайди в бункер назад, йоб! Я нічого не бачу! Ти що? Що ти робиш? Блядь, він що, йобнувся? Снорки, блядь! Снорки? Блядь! Куди ти йдеш, алло? Блядь, вируби його нахуй! Там вчений живий є, блядь, допоможіть мені, там снорка нахуй. Блядь, технік, дивись, охороняю, вируби його, не прийму. Де ти? Біжи за мною, тут зараз будуть снорки. Пішли. Блядь, уводь, забирай. Блядь, один застрелився. Перепрошую, мені мама дзвонила. Ти дуже поранен? Де ти другий, блядь? Я заходжу. Де этот? Стій, бинтую! Він внутрь зайшов. Один суїцидився. Зайди внутрь! Заходь, там зверху двоє наших, не можуть. Я йду. Назад. Давай. Навіщо ви на вишку полізли? Тут вчений! Блядь! Сука, дайте сказати, по дорогі по прямой бункер, я щас підтянусь теж. По прямій, як по дорозі і наліво. Вчений двіті. То, що в оранжевому. Ні, де?
На вышке, курс проверен. Блядь, а что за нам? Я ебу, он вышел, блядь, стрелял, куда попало. Все, уходим, потом разбираем. Ой, блядь. Так, снорки в чую. Давайте до входа, Так, подожди, иди сюда. Бачу снорка. Иди сюда. Може вам води щось дати? Бачу снорка. Ти хочеш сюди пустити? Ні. Ну я лучше його бачу. Коваленко, де? Коваленко. Хто внутрі? Перекличка. Технік внутрі. Я всередині. Кстати, тут Коваленко, де? Хто внутрі? Коваленко, це я. Мавка. Повернися назад. Снорк. Ходять снорк. Коваленко, це я. Коломба, ти внутрі? Я на базі. Коломба ж не знаю. Оранжевий. Мавка, ти одна внутрі ще тільки, да? Я і технік внутрі. Технік. Гетьман, гетьман, гетьман. Вовнутрь не випускай оттуда нікого нахуй. А он там технік собі, технік хай не випускай. Я буду не випускати. Вони там внутрі сидять. Хорошо, хорошо. Блять, слово, хуєць! Тихо, іди сюди! Мене слухати. Якщо хочеш живим звідси вийти, будь ласка. Кровосос! Ми все зробимо. Добренько? Де мій молодший научний співробітник? От він зараз! Зараз його живим. Не хочеш, хочеш побачити живим? Сука! Перезарядка. Добре. Іди краще до твого... Он ззаду! Кров, хелп! Кров, хелп, помогите мне быстро. Де він? Де він дівся? Тут був. Да я знаю, що тут був. Він за полканом, на полкана хоче напасти. Полкан, сиди там поки. Кровосос тебе хоче. Кров мне влейте. Блядь, стоят, смотрят на меня, блядь. Ти влеш ему? Я вже влив. Мавка, ти ж медик, чого ти стоїш? Я його не чую. Так, от це тобі потрібно, їжі десь. Коли йому морфін, мавка? Оленко. Ти його чуєш, ні? Пейте мені кров і морфін в каліті. Морфін зараз. Сорка. Мавка, відійди. Все. Мені не влили кровь. Я влив тобі кров. Ну от эту, блін. Фізраст. Фізраствор, я тобі влив. Снорки за базою ходять. Якщо не поповнились, дим, мавка влий. Я внутрі, а ви там... Я не знаю, де я, навіть, як підхожу. Дай мені фізрощин. Вон то прикол, що не буде. Не забув, Кром, за казарма. Є у кого фізрощин. Є фізрощин, зараз у комісу. Фізрощин, я дала. Я тут побуду, в мене теж є сяготки. Фізрощин кинув на підлогу, тримайте кому треба. Блять, візьміть фізрощин, влейте мені. Гетьман, давай до мене. Іди сюди. Зараз. Так куди пішов, іди сюди. Снорки тут, блять. Давай снорки зачисти. Тільки не собі, а мені. Я понял. А, стой, подожди, поки є час, я краще заряжусь, в мене, блять, пару магазинів заряжених. На вышке чайный 200. Можете пострелять, не знаю. Спас не будет. Вылез? Нет. Тебе морфин дать? Сейчас я влил тебе еще сам. Все, у мене нормально, кров остановилася. Сядьте сюди, пожалуйста. Хлопці, я тут побачила, що я ще кудись потрібно воно виглядає. Можуть бути такі похожі. Для патронів. Гляньте, можеш. Бери, що потрібно, це ящики ми спали, щоб відбиватися. Бери, що потрібно, все бери. Ви тільки, будь ласка, ми вашого друга знайдемо. Череп, будь аккуратний. Короче, я заблудился, я не знаю, где. Ты по дорозе шел прямо, не? Нет, я свернул на выстрел. А, я вижу. Или не... Нет. Тут ветрогенераторы стоят через озеро.
Там, короче, грунтовка будет начинать. Блять, карту открыть, подивись, тут колонка. А тут радиация є, нема, можно поїсти? Можно. Я нихуя нету ни КПК, нихуя, блять. Я через лес срезал на дорогу, нахуй, на выстрел. Ага, потом... срезал. Пошли ще постреляем. Вы пошли нахуй, куда-то я прошу стрелять. А 5 секунд, подождите, я заряжусь. Где-то в лесу, короче, бегаю. Хоть. Да, да. Полкан, оставайся с ними, прикрывай их, а мы пойдем с Этманом черепа заберем. Зачем? Хлопцы, что это? Мы зараз чего-то нашего заберем и придем до вас. И вы не сможете. Нет. А, ну ладно, ну ладно. Хер на него, сам же там выберете. Да, знаю. Не краще, не пішу, не пішу, краще слово, краще почисти. Вони вчена на шоу. Коли виходите, там дуже жахливі твари, які вас роздеруть хвилину, ви самі бачили. Якщо хочете живим його побачити, скажіть, будь ласка, координати, чи допоможіть нашим гостям його знайти. Тут хера політика. Зовсім, блядь, без голови чисто. Дохнуть захотів. Дед, блядь. Де ваш третій? Сіть. Там мертвий. Не знаємо. Мертвий на вишці лежить. Поліс застрелити. Що я? Я на тебе підписувався! Сука, ідіот, блядь! Туши його нахуй, його сразу, нахуй. Сразу. Ну все, короче. Стой, я... блядь! Сті стріляти буду! Інвалід! Хто вийобувався, блядь? Хули він нас стрілять почав. Ідіот, ідіот. Хто? Члени, блядь. Блядь, і зв'язати нема чим. Хто? Хто відігрує? Та ні, вони в паніці, блядь. Я на вулиці. Снорки внутрі. Снорки внутрі. Полкана не зацепіть, він на землі. У мене кровотеча. Я мінус. Пізда їх тут.